Про книжку. Нузет умеров. Дбайливо тонесеньку книжку гортаю, рядок за рядочком уважно читаю. Багато про що я довідаюсь з книжки, про лева, жирафа, ведмедя та мишку. Про гори круті та бурхливі ріки, про джунглі густі та пустелі великі, про синіх китів, про акул і дельфінів, про хижих косаток і добрих пінгвінів. Про північ, про південь читає невпинно, про ближні країни і далекі країни. Гортаю, гортаю сторінки, мов диво, весь світ у собі, книжка вмістила дбайливо.